Добрий день. Отрута у в'язниці солодка і така, що пахне димом і порохом. Нікотин нікому не каже, справді нікому, про голод посеред ока, про світ попереду. Цигарка – це гра, коли приціловуєш єдину розвагу в неволі. Є полум'я, потім дим, подробиці попелу, дрібниці. Ну добре, спробую припустити, що стін не три, а чотири, нас двоє. Наприкінці початку осені немає війни, але дим пахне солодко, як там, де вмирають. Обнудита калеями, сердита поте, куриквяпе, думай сир пароку. Нікотінас неколба ніякам, тікрай ніякам, апе аліки перпотакес відурів, апе пасаулію дар прєш акіс. Цигареті ужгровя, кі присідеріні, вінінтелі джоусма не лайсвій. Тада ліпсна, паскай думай. Трупіней пелену кратіней. На герей, мігінь сутарти, як сіну не тігі со кетрюс, мед вісі. Галяусі рудень спроджує нера кара, бет думай квяпе сарджі, тарсі тян гор мирштама. Обтинаючи обітниці, позбувалися кіс, сліз позбувалися, обтинаючи пальці. На кожному відтинку того відтятого кров зупинялися запектися через світ. Світили, світали, вином і хлібом. Та, що мала віддати стигло, не встигла, сльоза вистигла. Та, що мала перестигнути, помислила, кісточкою маслини стала. А та, що не мала, коса косами видрила, косою надтяла. Кісточка мигдалю, якої першої гіркота. Ну, кирздами пажадус, кратися дальгю, ашару кратися, нусикірте пирштус. Su kiekvienu nariu to nukirsto, kraujas nustodavo, krešėti ir džiūti. Švito ir aušo, vynų ir duona. Taip pačiai, kur turėjo išleisti stigmą, pristigo, ašaros sustingo. Ta pati, kur sunok nenustygo, susivokė, kauliuko alyvogės pasivertė. O ta, kuri neturėjo, kasomis nušluostė, dalgių nukirto, kauliukas migdovo, jo pirmo kartumas. Мій вірш у моїй постелі, мій Господи, тільки моя піщина. Таке смирення не приходить відразу. Спочатку треба навчитися уникати невникненого, позбуватися почутого, того, що є, а іноді того. І коли після всього сказаного хтось інший починає вірити, а ти лише розумієш, раптом стає найтоншою волосиною суха піщина мого вірша. Мене вірештес, мене дікіння, мене сіддєве, тік мене смілітес. Ток сусітайкімас не атейна іш карто. Іш праджу тенка ішмокти, венкти, ко не ішвенкси. Кратітес то, ка ішгірсі, то, кас іра, о картес ір то. Ір кай по виско, кас обсакіта, kas nors kitas ima tikėti, o tu tik suvoki. Staiga plonyčių plaukų pavirsta išdžiūvusi smiltis mano eilėraščio. Що мені зроблено над тобою крізь тебе? Що крило, що стулки мушлі, що пелюстки із прожилками, жили і сухожилля стогнуть, як снасті доброї чайки в добру негоду. Та гідна тебе, та погідна, та невигідна, та недогода, час мій інший ніж. Живу, наче пташка небесна, небесна, зі своєю перлиною, злиною, зліною, злінні примирена, з мірою приєднання сіллю землі і води, навіть крові. Уже не боюсь не дістатися берега, чайка звичайна, вона зазвичай не домчить, то догучить себе на останньому клаптику. Усе ще, ще, все над ще, навіть аркуш паперу слизький, ні для ковзання, ні для казання, для леза сльоза,
над тобою, Христе, жага сухожилля, любов, бо в любові я молюсь помолитися, я люблю. Kas man padaryta, tau už nugaros per tave, ar sparnai ir kriauklės geldenės, ar žiedlapiai su kapiliarais, gyslos ir sausgyslės, dejuoja tarsi tinklai geros žuvėdros per gerą audrą. Ir lygiai vertinga, pragedrulinga, ir neįtinka, ir nepamaitinta. Mano laikas kitoks nei gyvenu, lyg dangaus paukštelis, dangaus, gaus, su savo perlynais, su lynu, su lingva, su stinguliu, susitaikiusiu, su vytimo riba. Vandens ir žemė, druska, ar net kraujo, jau nebijau nepasiekti kranto. Paprasta žuvėdra, ji paprasčiausiai, jei nenuskries, nustenės paskutinį roželį. Viskas tik šiaip, vis dar tuščiai, net popieriaus langas slidus, nei šliaužti, nei rėžti pamokslo. Ašara, ašmenims, tau už nugaros per tave sausgyslės troškulys, meilė, nes meilėje, aš meldžiu suklysti, aš myliu.